24 червня у залі Львівського апеляційного суду розглянули справу у вбивстві 27-річного мукачівця Михайла Глеби. Нагадаємо, 9 листопада Мукачівський міськрайонний суд постановив, що Едгар Бішко жорстоко вбив Михайла Глебу, нанісши йому більше 21 удару ножем. Тоді сторона захисту підсудного скерувала до суду дві апеляційні скарги. Адвокат Тричинець наполягав на виправданні підсудного, а адвокат Гаврилець – на повторному розгляді справи. Сам підсудний також просив повторного розгляду справи. Повернути справу на обидві сторони. Я прошу повернути справу на першу інстанцію, щоб довести ситуацію про те, що я в певному разі не причетний до цієї ситуації та сталося. Серед аргументів, які мали б задовільнити апеляцію, сторона підсудного вважала те, що головні докази зібрані та досліджені неналежним чином і навіть можуть бути сфабрикованими. Мова йде про резиновий килимок із автівки таксиста, який у ніч вбивства підвозив Бішка, та зрізи нігтів самого підсудного. Ми вважаємо, що дані два докази зібрані з грубим порушенням вимог кримінально-процесуального законодавства, з грубим порушенням прав Бішка і з порушенням встановленої процедури збирання доказів. Тому як ці докази, так і всі подальші експертизи, які призначені в подальшому, мають визнаватися, повинні були визнаватися судом недопустимими доказами. Ще одним аргументом захисники підсудного вказали те, що головуюча колегії суддів пані Морозова мала взяти самовідвід у цій справі. Також підсудний переконаний, що на таке рішення колегії вплинули і родичі ключових свідків справи. Крім цього, на упередженість складу суду, на думку апелянтів, може вказувати те, що в Мукачівському міськрайонному суді на посаді старшого судових розпорядників Мукачівського районного суду працює громадянин Куга, який є батьком одного з ключових свідків в справі. Ви відвід судді заявляли? Ні, я відвід судді не заявляв. Вважаєте суддю упередженою? Привзято ставитися, в принципі. В зв'язку з чим? Чому ви тоді не заявили відвід, знаючи, покликаючись на те, що у вас якісь там близькі відносини з її родичами? Я розраховував, в принципі, на порядочність, як суду і працівників поліції. У ході розгляду апеляції стало відомо, що один із членів суддівської колегії, яка розглядала справу у Мукачеві, після вироку вказав пояснення, що він не згідний із таким вироком. Лише виніс окрему думку з цього приводу, тобто до якого претензії у сторони захисту немає. До Морозової є і до Монича. Як вважають захисники, такий вирок недоведений, і це вбивство не є особливо жорстоким. Це боляче. Знайти свого сина у крові, не спознаючи його лице. Завдання численних поранень при вбивстві відноситься до ознак особливої жорстокості лише в тому випадку, коли встановлено, що таким шляхом винний умисно завдавав потерпілому особливих страждань. Взявши до уваги усе вище сказане, колегія суддів ухвалила. Апеляційна скарга адвоката Гаврилець, захисника обвинуваченого Бішка, та апеляційна скарга адвокатів Вайдича, Тричинця, захисників обвинуваченого Бішка задоволити частково. Вирок Мукачівського міськрайонного суду Закарпатської області від 9 листопада 2018 року відносно Бішка Едгара Андрійовича скасувати. Призначити новий судовий розгляд кримінального провадження в суді першої інстанції. Запобіжний захід Бішко, тримання під вартою, залишити без змін до проведення підготовчого судового засідання, але не більше 60 днів. Серед головних аргументів такої ухвали судді вказали, що у суді першої інстанції не доведено, що вбивство було особливо жорстоким. Особливою жорстокістю, коли суд кваліфікував, фабулу викладав, вона не розкрита, особливо жорстокість. В чому вона полягала? А це як кваліфікуюча ознака. Тож справу будуть розглядати повторно у суді першої інстанції. Інформації про перше судове засідання та про склад суддівської колегії наразі немає.